Антоніна Яковенко прописана в квартирі зі своєю донькою, яка вже 2 роки працює за кордоном. У травні жінка зверталася до управління соціальних виплат, аби отримати субсидію, але їй відмовили. Відтепер, за умови офіційного працевлаштування доньки за кордоном, Антоніна може отримати субсидію. Квартира трьохкімнатна, малогабаритна. У минулому опалювальному сезоні у мене була субсидія. Я оформляла і суттєво, особливо коли опалювальний сезон і опалення, ну я платила там десь приблизно 1/3 від того, що фактично назначалося. По всіх комунальних платівках. Антоніна вже написала заяву на отримання субсидій за новими правилами. Також з 1 жовтня право на субсидію мають громадяни, які перебувають у місцях позбавлення волі або на обліку в наркодиспансері. Змінилася і площа, на яку призначається субсидія. Якщо раніше це була загальна площа квартири 120 квадратних метрів, а на індивідуальний дом 200 квадратних метрів, то зараз це опалювальна площа, тобто загальна площа може бути більше. Не отримують субсидію громадяни, які мають заборгованість по сплаті аліментів більше, ніж за 3 місяці. Відповідно до єдиного реєстру боржників, котрий існує в Україні, субсидія не призначається, якщо у члена сім'ї домогосподарства є заборгованість по сплаті аліментів. Ця інформація береться з єдиного реєстру боржників. Змінилося і правило призначення субсидій для студентів, які мешкають у гуртожитках. Раніше в законодавстві було, вони враховувались доходи і батьків, тому що діти неповнолітні навчаються в навчальних закладах, і враховувались доходи батьків. Зараз тільки доходи студентів, доходи батьків не враховуються. Також змінено перелік доходів, які враховуються до субсидії. Відтак, грошові перекази, якщо ви бажаєте отримати субсидію, тепер потрібно декларувати. А от аліментів це не стосується. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.